Вітаю! Ви дивитесь ювілейний 150-й випуск програми журналістських розслідувань «Схеми». Це спільний проект української редакції «Радіо Свобода» та телеканалу «ЮА1». Мене звати Наталка Садлецька. Від розслідування до нападу. Віктор Медведчук – у минулому голова адміністрації президента Кучми. Віддавна наближений до президента Росії Володимира Путіна. Він і нині займає вагомі позиції в політично-бізнесовому житті України. Українська влада синхронно з російською навіть робить для нього виняток із загальних правил. Його приватному літаку дозволяють літати поміж двома країнами без зупинок – ані в Білорусі, ані де-інде ще. Попри заборону прямого авіасполучення. Мовляв, бо відряджений на урегулювання конфлікту між Україною та Росією. Та чи завжди цей привілей він використовує за призначенням? Чи не вирішує поміж тим ще й свої бізнесові справи? Під час проведення розслідування на цю тему на нашу знімальну групу охоронці Віктора Медведчука скоїли напад. Це трапилось біля VIP-терміналу аеропорту Київ. Михайло Ткач продовжить. Листопада, 14:00, VIP-термінал аеропорту Київ. Через дорогу від VIP-терміналу чергують мікроавтобуси охорони Віктора Медведчука. Один із них одразу блокує наше авто. Ми виходимо на вулицю і намагаємось зняти литовище. Маємо на це законне право, оскільки це громадське місце. Охоронці виходять із мікроавтобуса і починають перешкоджати зйомці. Ми дозволили програма слідування. Бійте мене по голові. Ще раз. Ось моє посвідчення. Добре, добре. Не штовхайте мене. Та що ж ви робите? Хто ж вас штовхає? Ніхто взагалі. Ви порушуєте закон. Журналіст, я показав посвідчення. Що ж ви робите? На ногу мені стали. Я не ставав нікуди. Не штовхайте мене. Та що ж ви робите? На ногу стали. Ну дайте ж, відпустіть же ж мій зонтик. Що ж ви робите? Відійдіть від мене. Що ж ви робите оце? Я викликаю поліцію. Ні. Ви ж зонтик мені зірвали. Ви зараз поламаєте камеру. Що ж ви робите? Що ж ви робите? Викликати поліцію? На мобільному додатку FlightRadar бачимо, що літак Falcon 900, яким в Україні, за нашими спостереженнями, користується лише Віктор Медведчук, вилетів з Києва у напрямку Росії. О 15-й годині літак заходить на посадку у аеропорт Сочі-Адлер, Росія. О 16:30 з того самого аеропорту вилітає приватний літак з бортовим номером MARRH і прямує до Москви. У 2015 році російський фонд боротьби з корупцією опублікував розслідування, у якому встановив, що літак з цим бортовим номером належить російському олігарху та другу президента Росії Аркадію Ротенбергу. О 17-й годині із аеропорту вилітає борт Віктора Медведчука. Борт Медведчука облітає Східну Україну і перетинає кордон. Ми знову виїжджаємо до VIP-терміналу аеропорту Київ, щоб зафільмувати пасажирів приватного літака. Але ті ж самі охоронці знову одразу під'їжджають до нас. Ми вкотре демонструємо охоронцям журналістське посвідчення. Ми представляємо «Радіо Свобода», програма «Схема», ось моє посвідчення. Ми гуляємо. Ми виконуємо свої службові обов'язки. Але з мікроавтобусу знову виходять охоронці з парасольками. Керує охоронцями ось цей чоловік. Других нікого знімати. Спершу він дає їм команду чекати. Ой, братні, ну що ж ви ногу? Тише, мені п'ята на ноги. На ногу становитесь. Ой, акуратні, мужчини. Не чіпайте оператора. Не чіпайте мене руками. Тихо, подійдіть, мужики. Підійдіть, я сказав. З'являються люди у масках. Хто ви? Представтеся, будь ласка. Аби уникнути фізичного протистояння, ми рухаємось ближче до терміналу. Але мікроавтобус блокує наше авто, а охоронці не дозволяють навіть підняти камеру. Далі без коментарів.
Спускайтесь, парни. Да что вы за... Миша! Идите до брата! Идите! Что вы робите, вы мне по голові вдарили? Ти що, в'яна на голові встала? Ну що ви робите? Уліти на тільки! Не вийде покарання! Забери камеру, Міша! Камеру поверніть! Камеру поверніть! Що ви робите? Відійдіть від мене! Все, Міша, забрав, добре. Відійдіть від мене! Ви хто такий? Відійдіть! Ми вимагаємо розблокувати наш автомобіль. Пропустіть наш автів. Нехай ваша автівка пропустить нас. Не блокуй, як ти ніщо, ми маємо право пересуватися. Бачите, навіщо ви закриваєте? Навіщо? І намагаємось прорватись до виїзду з VIP-терміналу, аби зняти, бодай, вихід пасажирів. Але вкотре нам чинять спротив. Не штовхайте мене! Та як треба? Відійдіть від мене! Ой, так вона ногу доступила мені! Навіщо ви це робите? А що ви робите? Руку! Одночасно з іншої сторони литовища безперешкодно знімає посадку літака другий оператор, про якого не знає охорона Медведчука. До нього підходять поліцейські перевірити документи. Перепишу, преса, а яке видання? Радіо Свобода. І він просить правоохоронців підійти до VIP-терміналу на допомогу знімальній групі. Ви не могли б зараз так само підійти тільки на той бік аеропорту? Допоможіть моїм колегам. Ну, їм зараз будуть перешкоджати в зйомках. Саме тому, коли ми дістаємося виїзду з VIP-терміналу, поліція вже стоїть біля шлагбауму. Цей чоловік біжить за оператором. Біжи! А ви хто? Громадянин України. А що ви обличчя закриваєте, громадянин? Холод. Добрий день. О. Радіо Свобода, програма «Схема». Але поліцейські пропонують спочатку звертатися до охорони VIP-терміналу. До нас чекайте, дивіться, ви поліція, доброго дня. Воно охорони, чекайте, воно охорони. Ми тут... Ці люди перешкоджають журналістській діяльності нашій. Ви поліцейські? Я вам не перешкоджаю. Ви поліцейські? Ага. Ось моє посвідчення. Мужчина, знаєш так. Будь ласка, зупиніть перешкоджання журналістів. Відмовляються перевірити документи людей у масках. Прошу, чому ця людина в масці? Хто вони? Це підшлемник. Це балаклава. Це підшлемник. Хто ці люди? І не реагують на перешкоджання журналістській діяльності. От бачите, не заважають мені, да, люди? Не штовхайте! Я не штовхайте! Відійдіть від мене! Я не трогав нікого. Штовхайте, це цікаво. У присутності поліцейських охоронці майже не застосовують фізичну силу, але перешкоджають зйомці. Попри це, оператору вдається зафіксувати вихід чоловіків з терміналу. Обличчя не видно, тому ми намагаємось через дорогу зафіксувати, бодай, номерні знаки автомобілів. Я вам показав, коли їх оберегно, машина є, оберегно, стоять, стоять, стоять! Другий оператор встигає дістатися VIP-терміналу і з бокової точки знімає виїзд кортежу Віктора Медведчука. І паралельно факт перешкоджання зйомці охоронцями.
Так. Це по-вашому нормальна поведінка, шановний поліцейський. До вас застосовувалися дітей. Так. Охоронці одразу сідають у автівки. І лише після чергового прохання журналіста поліцейські погоджуються перевірити документи нападників. Ви когось посвідчення перевірили ці куди? Зараз перевіряємо посвідчення тих людей. Вибачте, шановні, офіційно будемо спілкуватися. Офіційно, ми будемо спілкуватися офіційно. Так, можна ваше посвідчення? Я показав своє посвідчення. Ого, зараз хвилин. Прошу. Дивіться, я вам представився одразу на вашу вимогу. Будь ласка. Капітан Волочко, номер видно, видно. Дякую. Це не вперше, коли схеми фіксують прямі перельоти Віктора Медведчука до Росії. Рік тому ми з'ясували, що його приватний літак має винятковий дозвіл на пряме авіасполучення між Росією та Україною. Ми показали, як літак Медведчука напряму прилетів з Москви до Києва. Ось як тоді прокоментував ексклюзивне право на пряме авіасполучення з країною-агресором, попри заборону для всіх українців, голова Служби безпеки України Василь Грицак. Що стосується Медведчука, він входить до тристоронньої мінської контактної групи, зокрема до гуманітарної підгрупи. І відповідно до своїх повноважень, наданих йому керівництвом держави, включені переговорний процес. У зв'язку з тим він дійсно періодично літає до Москви. Та попри оголошену Грицаком виключну причину для винятку, пізніше нам вдалося встановити, що Віктор Медведчук прилетів з Москви у компанії народного депутата від опозиційного блоку Тараса Козака та бізнесмена Нісана Мойсеєва. Також під час розслідування, опублікованого влітку, нам вдалося з'ясувати, що в останні роки у Нісана Мойсеєва в Україні з'явився масштабний бізнес, пов'язаний зі скуповуванням російських активів. Державна компанія «Роснефть» продала у 2016 році свої активи в Україні, а це майже 150 заправок, переважно під брендом ТНК, мережу «Нафтобаз» та Лисичанський нафтопереробний завод. Покупцем виявилася маловідома швейцарська фірма «Glusco Energy». Це дочірня структура іншої швейцарської фірми «Proton Energy Group», офіційний власник якої – ізраїльський бізнесмен Нісан Мойсеєв. Нісан Мойсеєв у письмовій відповіді на запит журналістів «Схем» тоді відповів. З паном Медведчуком я знайомий давно, також як з багатьма іншими українськими, російськими, європейськими, ізраїльськими, американськими публічними людьми та бізнесменами. Нас пов'язують дружні відносини, а не ділові. Також приліти з Москви у Київ Медведчука і Мойсеєва збігся у часі з зачищенням ринку імпорту скрапленого газу України під нового гравця, яким став той самий Нісан Мойсеєв. Про це також йшлося в одному з розслідувань схем. Наприкінці 2016 року в традиційних імпортерів скрапленого газу почалися проблеми. Діями СБУ, Мінекономрозвитку та митниці був зупинений його імпорт, і майже одночасно з'явилися фірми, які почали імпортувати великі обсяги скрапленого газу з Росії. Розслідування схем виявило тоді, ринок немов зачистили під 4 фірми, одна з яких – «Glusco Україна» Нісана Мойсеєва, а решта 3 – пов'язані з нею через менеджерів. Усі вони почали безперебійно у великих обсягах возити до України з Росії газ Роснефті, тоді як іншим імпортерам СБУ показала червоне світло, встановивши, що Медведчук використовує ексклюзивне право прямого авіасполучення між Україною та Росією не тільки для переговорного процесу під час війни, а ще й бере з собою попутників, ми вирішили уважно дослідити його перельоти. 30 жовтня, аеропорт Київ. Ми помічаємо, як літак Віктора Медведчука готують до виліту. Щойно починаємо знімати, як біля нас одразу з'являються невідомі люди. Вони спочатку спостерігають, згодом підходять до нашої знімальної групи. А не знаєте, тут десь в бібліотеці ще щось подібне є? Програма «Схеми», моє посвідчення. Там ми как бы не по этим делам, тут ищем, как бы, где у нас вот эта библиотека, все остальное. А коли пасажирів привозять до літака, охоронців стає більше, і вони починають заважати зйомці.
ви ошибаєтесь. А що ви робите зараз? Можете пояснити? О, знімаю, дерево красиве. Так? Да? Да. Шукає оператора один. Потрібляє телефонами. Цього разу літак Віктора Медведчука взяв курс на Ужгород. 5 листопада, аеропорт Київ. ВІП-термінал. Та цього разу ми тут не через Медведчука. Знімаємо інший матеріал про перельоти високопосадовців. Помічаємо через флайт-радар, як в цей самий час літак Медведчука повертається з Ужгорода. Охоронці Медведчука вкотре заважають знімати летовище. Оскільки нас цікавлять перельоти Медведчука саме із Росії, аби уникнути конфлікту з охороною, намагаємось залишити місце зйомок. Мікроавтобус блокує наш автомобіль попереду. Здравствуйте! Так, слухай вас. Ви хто? Ви хто? Я просто кажу, гуляю, здравствуйте. Пропустіть, будь ласка, нашу. А що ви блокуєте, наша машина? Олег! А що це таке? С мотором. Да, поломался, да. Там что-то с мотором у него, да, что-то включено. А охоронець стає позаду автівки, аби унеможливити рух нашої машини в обидва напрямки. В цей час вулицею їде автомобіль патрульної поліції. Ми звертаємось до поліцейських за допомогою. Михайло Ткач, Радіо Свобода, програма «Схеми». Ці люди – охоронці пана Медведчука Віктора. І вони блокують нашу автівку, не дають нам їхати. Але охоронці Медведчука не визнають факт блокування і переконують поліціянтів, що авто несправне. Що трапилось за кола? Аварійно, вдруг слово аварійно оцінили. Там щось двигається. Ну, я як бачу, драйв у вас вмикається, ви нажимаєте на гальмо. Заблокували. Чому ваш автомобіль таким? Воно не може воно їхати. Я не знаю, що з коробкою. Треба їхати на станцію зараз і визивати евакуатор. Поліцейським доводиться штовхати авто на край дороги. А щойно вони їдуть, охоронці сідають у мікроавтобус, який виявляється справним. Як нам вдалося з'ясувати, автомобілі, якими користувалися охоронці Медведчука під час усіх цих інцидентів, зареєстровані на ТОВ детективне охоронне агентство «Шторм». Третя автівка у кортежі Віктора Медведчука – «Мерседес Віано», також зареєстрована на детективне охоронне агентство «Шторм». Засновником і керівником цієї компанії є Віктор Іванович Чорний. З Віктором Медведчуком Віктора Чорного пов'язує Федерація України з бойового самбо. Ось у 2013 році на відкритті чемпіонату України Віктор Чорний цитує вітального листа від Віктора Медведчука. Я хочу зачитати привітальне письмо від лідера Общественного движения Українського Віктора Медведчука. Згадки про те, що Віктор Медведчук є почесним президентом Федерації, а Віктор Чорний є віце-президентом, можна знайти у ЗМІ і за 2016 рік. Ось Віктор Чорний виступає на зустрічі київського активу руху «Український вибір», лідером якого є Віктор Медведчук. Ми хочемо, щоб Росія присоединилась к Україні. Более того, Владимир Владимирович Путин, который приезжал в Киев и посещал конференцию «Украинского выбора» по православно-славянским ценностям, правильно, прямо так и сказал, что мы помним и знаем, откуда пошла Русь. Ми надіслали запит Віктору Медведчуку з проханням прокоментувати дії його охоронців біля ВІП-терміналу аеропорту Київ. А також уточнили, приватним чи офіційним був його візит до міста Сочі, Росія, 7 листопада. І чи пов'язаний він з діяльністю Медведчука в гуманітарній робочій підгрупі тристоронньої контактної групи. І якщо так, то з ким із представників російської влади мав зустріч Медведчук у Сочі? Та на момент виходу матеріалу в ефір відповіді так і не отримали.
Першою на напад відреагувала прокуратура міста Києва і наступного дня після нападу розпочала кримінальне провадження. За інформацією, поширеною у ЗМІ щодо перешкоджання роботі знімальної групи програми «Схеми», в аеропорту Київ органами столичної прокуратури до єдиного реєстру досудових розслідувань внесено відомості за ознаками кримінального правопорушення, передбачено частиною 1 статті 171 «Перешкоджання законній професійній діяльності журналістів Кримінального кодексу України». Також окремо ми запитали у голови Нацполіції Сергія Князєва стосовно інциденту з перешкоджанням журналістській діяльності охоронцями Медведчука і бездіяльністю поліцейських. Повинно бути все по закону. Не важно хто і не важно який ранг там чи рівень посади у громадянина нашої держави. А як ви можете прокоментувати діяльність представників національної поліції, які були там і жодним чином не втрутилися, щоб перешкодити протиправній діяльності журналістів? Я думаю, об'єктом дослідження Генеральної прокуратури буде саме цей факт в тому числі. А ми проведемо службове розслідування, висновки будуть достатньо швидкі і конкретні. Редакція програми «Схеми» очікує на об'єктивне розслідування цього інциденту, а також сподівається надалі безперешкодно знімати у громадському місці біля VIP-терміналу аеропорту Київ з метою фіксації та оприлюднення суспільно важливої інформації про перельоти приватними літаками українських високопосадовців та впливових політичних діячів на кшталт Віктора Медведчука, в тому числі до країни-агресора Росії. Це не перший випадок, коли наші журналісти стикаються із перешкоджанням їхній законній професійній діяльності, тобто з кримінальним злочином проти себе, за що в Україні так рідко карають винних. За тиждень до інциденту з охоронцями Віктора Медведчука ми спілкувалися з міжнародним експертом зі свободи слова, доктором Джоаном Баратою, який вже багато років займається питаннями роботи медіа, та показали йому інші випадки протидії роботі наших журналістів. Розмову з ним провела Валерія Єгошина. Джоан Барата – міжнародний експерт у сфері свободи слова, свободи засобів масової інформації та регулювання ЗМІ. Він консультує Раду Європи, був головним радником ОБСЄ у галузі свободи медіа, керував кабінетом президента та медіарадою Каталонії, викладає в американських та європейських університетах та пише книжки про свободу медіа. Ми показали доктору Барата кілька випадків, коли перешкоджали законній діяльності журналістів програми «Схеми» і попросили його оцінити та прокоментувати їх. Червень 2017-го. Знімальна група «Схем» фільмує люксові автівки працівників департаменту контррозвідувального захисту інтересів держави у сфері економічної безпеки СБУ. Журналісти регулярно фіксували, як захисники економіки приїжджають на роботу на коштовних авто, неспівмірних з їхніми офіційними доходами, та зверталися до них за коментарями. Хотіли почути і позицію керівництва СБУ, проте у відповідь отримали листи з застереженнями від видачі сюжету в ефір та погрозами, в тому числі кримінальною відповідальністю згідно з законом про боротьбу з тероризмом. Журналісти мають право висвітлювати такі речі, виходячи з суспільного інтересу. В цьому контексті питання безпеки журналіста пов'язане не лише з фізичною безпекою, а й з юридичною. До того ж, державні установи, навіть органи безпеки, мусять бути прозорими, коли йдеться про використання грошей, про зарплати, про працівників тощо. Я розумію, що в певних випадках це може бути питанням безпеки, і 100% інформації не можуть бути публічними. Але коли йдеться про витрачання державних грошей, я не розумію, чому громадськість, платники податків не мають бути поінформовані. У деяких країнах, особливо сьогодні, влада використовує національну безпеку як виправдання для приховування будь-якої інформації. Але такий факт має бути належним чином обґрунтований. Недостатньо сказати «вибачте, це питання національної безпеки». Ви повинні сказати «вибачте, це питання національної безпеки через це і це», а не просто прикриватись нею. Також ми продемонстрували спеціалісту зі свободи медіа зібрані редакцією докази щодо стеження за одним з наших журналістів. Це почалося через 5 днів після оприлюднення розслідування про низку елітної нерухомості судді Вищого господарського суду України Артура Ємельянова, оформлену на його колишню дружину. Як встановили журналісти, формальне розлучення до
дозволило судді уникнути офіційного декларування цих статків. Після виходу матеріалу в ефір автор щонайменше три рази помічав за собою спостереження біля офісу та власного будинку. Це свідчить про дуже важливу проблему в усьому світі – відсутність безпеки журналістів. Проте ще більш тривожним є те, що немає належної реакції від компетентних органів влади. Це два важливі аспекти. Один з них дуже серйозний – це напади, інший ще гірший – журналіст намагається отримати захист від тих, хто повинен його захищати, але зрештою не отримує. Ми можемо скільки завгодно говорити про свободу слова, але без фізичної безпеки журналістів це неможливо. Враховуючи суспільну важливість роботи журналістів та ризики перед ними, резюмує Джоан Барата, вони потребують особливого захисту, а для цього потрібно дотримуватися відповідних законів. Необхідно змушувати владу проводити належні розслідування і відправляти до в'язниці не тільки виконавців, які перешкоджають журналістам, а й знаходити тих, хто за цим стоїть. У багатьох країнах є прекрасні закони про свободу медіа, але їх не дотримуються. На сьогодні це все. З вами була програма «Схеми». Це спільний проєкт «Радіо Свобода» та телеканалу «UA1».